Щиро дякую, вітаю вас з новим днем, бажаю вам щастя, бажаю пройти марафони всі наші, навчатися у нас в академії. Я бажаю змінити таким чином ваше життя, бажаю вам настрою поставити вподобайку, прокоментувати, поділитися нашим етером, підписатися на всі наші соціальні мережі, Instagram, Telegram, Facebook, YouTube. І YouTube у нас два, Майстер Овен Стефан. Будь ласка, підписуйтесь і спостерігайте, щоб YouTube вас не відписував. Є така історія. Є такі певні алгоритми, які запускають недолугі люди. От. І, будь ласочка, підписуйтесь на наш Майстер Овен Стефан Academy UK. Теж наша сторінка, якою ви можете користуватися досить ефективно в зціленні своєї енергоструктури, свого життя, свого тіла. Можете, я рекомендую ставити плейлист, і можна і на ніч поставити цей плейлист, лист або в наушниках, або біля ліжечка, або просто проживати день, прокручуючи цей плейлист, або по колу прослухаючи відео, одне відео. Отже, будь ласка, зцілюйте своє життя. З подякою, щастя, миру, добра.